Севастополь прокинувся від потужних вибухів. Місцеві повідомляють про тучу диму. Гауляйтер окупованого Севастополя Мишко розважає, в свою чергу, традиційно запевняє, в місті все спокійно. В окупованому Севастополі вранці було чути гучний звук, схожий на ракетний пуск, а потім пролунав вибух, від якого затремтіли шибки біля вікон. Про це повідомляє Кримреалії. У виданні припускають, це спрацювала російська ППО. Як додає російський телеграм-канал Астра, місцеві жителі почули вибухи у центрі міста. Міські пабліки пишуть, що після вибухів над містом з'явилася хмара диму. Гауляйтер окупованого Севастополя Мишко Розважаєв запевняє, це військові Російської Федерації проводили тренування зі стріляниною з гранатомета. У місті все спокійно, говорить він. Гучні звуки, які було чути в центрі, це військові проводили тренування розрахунків зі стріляниною з гранатометів. В місті все спокійно. Просто уявіть, як в центрі міста, чомусь в центрі, не на полігонах спеціальних для цього, не на 300 військових об'єктів, які Росія за 10 років окупації набудувала у Криму, а саме в центрі тимчасово окупованого Севастополя. Звісно, це саме та локація для проведення навчань з гранатометів. Хто йому повірить, якщо знайдете таку людину в тимчасово окупованому Криму, бодай одну, маякніть мені в особисті. Все спокійно в лапках і в Санкт-Петербурзі. Лише вчора у Пітері лунали чергові потужні вибухи, які місцева влада назвала плановою роботою. Теж там видобували гранітну крихточку на кар'єрі. І от виявляється, що поки гранітну крихточку видобувають, то в Ленобласті анонсували чомусь, дивно, нічні відключення мобільного інтернету до 31 січня. Слідом за Псковською та Новгородською областями мобільний інтернет 4G ночами буде недоступний у Ленінградській області. Влада анонсує, що обмежить нічний інтернет у цих областях з 25 до 31 числа. Тимчасово відсутні зв'язку оператори пояснюють, увага, перенастроюванням частот мовлення. Але від детальних коментарів журналістам чомусь їхні представники відмовляються. Найімовірніше відключення інтернету пов'язані з першою, з початку повномасштабної війни, атакою українських безпілотників на Ленінградську область, припускають російські пабліки. 18 січня 2024 року, нагадаю, безпілотник атакував Петербурзький нафтовий термінал, а 21 січня успішно було вражено дронами термінал компанії «Новатек» у порту Усть-Луга. Наразі Санкт-Петербург – це найдальніша точка, якої досягали безпілотники ЗСУ. Раніше Астра повідомляла, що мешканці Ленобласті помітили встановлення у регіоні більшої кількості зенітних ракетних комплексів С-300. Падіння Іл-76. Координаційний штаб зробив заяву щодо полонених зі списку Російської Федерації. Версія російської пропаганди про те, що Іл-76 міг перевозити 65 українських полонених на обмін, досі викликає багато запитань. Наразі відсутня вичерпна інформація з приводу того, хто саме міг перебувати на борту літака. Водночас Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими підтвердив, що 24 січня планувалося обміняти 65 українських полонених, імена яких опублікували російські пропагандисти. Про це повідомив Координаційний штаб. Україна неодноразово зверталася до Росії з проханням надати офіційний список. Із великою затримкою російська сторона дала відповідь, пославшись на один зі списків раніше ще опублікованих на російських пропагандистських ресурсах. Координаційний штаб зі свого боку підтверджує, що 65 українських полонених із цього списку дійсно планували повернути в Україну в межах запланованого обміну 24 січня. Водночас опитані родичі українських військових із цього списку, переглянувши відео з матеріалів російських пропагандистів з місця авіатрощі, не знайшли ознак, що їхні родичі перебували на літаку. Кирило Буданов підкреслив, наразі немає достовірної інформації про те, хто міг насправді перебувати на борту літака. Головний розвідник України говорить, цитую, ми збираємо та ретельно аналізуємо всю наявну інформацію з цього приводу з дуже багатьох джерел. Наразі відсутні відомості, які би вказували на те, що в тому літаку могла перебувати така кількість людей. Водночас версія російської пропаганди про те, що вказаний Іл-76 міг перевозити 65 українських військовополонених на обмін, досі викликає багато запитань, наголосив начальник Головного управління розвідки. Перший заступник голови СБУ Сергій Андрущенко додав, що останні дії Росії свідчать про те, що вони намагаються приховати справжні причини авіатрощі від світової громадськості. Нагадаю, у Білгородській області Росії зранку 24 січня впав військово-транспортний літак Іл-76. Міноборони РФ стверджує, що на борту нібито перебували українські полонені.
Як повідомлялося, Дмитро Лубінець, український омбудсмен, заявив, що в оприлюдненому росіянами списку українських військовополонених, які нібито перебували на борту збитого Ілу, є імена людей, яких вже обміняли раніше. Нагадаю, напередодні брехливо і цинічно диктатор Путін звинуватив українські збройні сили в тому, що буцімто вони збили військово-транспортний літак Іл-76, який, за твердженням його, перевозив українських військовополонених до місця обміну на російських військовослужбовців. Про це російський диктатор Недомірок заявив 26 січня під час зустрічі зі студентами, учасниками війни з Україною. Ось дивіться, говорив він, збили наш літак Іл-76 зі своїми військовослужбовцями, 65 людей. Ми ж не просто так їх туди підвозили. А головне управління розвідки ЗСУ знало, що ми веземо туди 65 людей, а всього планувалося 190. Взагалі-то йшлося про 192 на 192, але у Путіна і всієї Росії з математикою завжди дурно. І знаючи про це, каже Путін, цинічно брешучи, завдали удару цим літаком. Я не знаю, спеціально вони це зробили або помилково, через недомисли, але очевидно, що вони це зробили, переконує сам себе російський диктатор. Буцімто їхні ПВО свої літаки не збиває. Та ладно, давайте послухаємо, звідки він говорить, летіли ракети, і повернемось сюди. ПВО по своему самолету по определению наносить удар не могут. Там стоят системы свой-чужой, и сколько оператор на кнопку бы не нажимал, наша система ПВО не сработали бы. Техника. Да и средства поражения на месте изъятые, они говорят о том, что это именно ракета ПВО. Поэтому это значит, либо их плохо научили, либо они плохо учатся сами по себе, либо не в состоянии как следует управлять такими системами. Скорее всего, это системы Patriot американские. Бреше в усьому і не орієнтується в реальності, як і його армія. Нагадаю, що буквально 17 грудня черговий Су-25 було знищено. Проте винищувач збила не українська ППО. Це сталося завдяки злагодженим діям російських зенітників. 28 вересня окупанти збили свій же Су-35 під Токмаком. 6 жовтня легендарна хвальона російська ППО збила свій же літак біля Маріуполя. Тоді це був 5-й випадок з початку війни. У них дуже великі проблеми з координацією дій авіації та протиповітряної оборони, зауважував неодноразово військовий експерт Роман Світан. Диктатор же російський продовжує стверджувати зараз, що військово-транспортний літак нібито було збито системами ППО американського чи французького виробництва, навіть не розуміючи, що специфіка дії американського чи то французького виробництва суттєво різниця. Росія не надала жодних доказів, про які можна було би говорити, що вони бодай про щось свідчать. Вони продовжили вкидати свої фейки, свої версії абсолютно брехливі про те, що збитий літак з полоненими. При цьому зверніть увагу, що жодних елементарних якихось там доказів, які про це свідчили, надано не було. Більше того, треба зрозуміти, що якби дійсно було так, як говорить російська версія, вони перші кричали і запрошували б міжнародних спостерігачів, вони перші би запрошували ЗМІ, які там є. Уже б звідти віщали всі федеральні канали, вони б перенесли туди свої лайв-студії, все що завгодно. Тобто вони би про це кричали і демонстрували. А насправді цього немає, тому що від самого початку ця версія є фейкова і вона є брехлива. Їм нічого показати, їм нічим довести те, на що вони опираються. Окрім слів, які заявляють, сходяться вони тільки в тому, що це западні ракети там і так далі, що средства пораження і все. І результати розслідування будуть. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк розповів ексклюзивно 24 каналу, що українська сторона, зокрема Генштаб і ГУР, надали виважені заяви, які базувалися на фактах. Він підкреслив, що коментувати ситуацію можна лише тоді, коли достеменно володієш інформацією. За словами Михайла Подоляка, країна-агресорка не отримала ніяких результатів. Зараз справді всі говорять про Іл-76, але це не результат, це інструмент ворога. Результат, який вони хотіли отримати, це що всі сказали, що не надаватимуть Україні військову допомогу. Принаймні протиракети для систем протиракетної оборони. Оцей результат був для них дуже важливим, підкреслив радник голови Офісу президента. Ключова ціль для окупантів – це не інформаційна складова, хоч її завжди теж використовують, а зменшення тиску на тактичну та стратегічну авіацію Росії. Через це вони перебувають у панічному настрої і вдаються до таких маніпуляцій. Ми бачимо спробу Російської Федерації знову ж таки вчергово використати майданчик Радбезу ООН для того, щоб наполягати, на мій погляд, на двох речах. Перше, що Російську Федерацію не треба засуджувати за безумовні геноцидні прояви і за безумовні терористичні прояви ведення війни, тобто за порушення принципів і звичаїв ведення війни.
І друга складова – припиніть постачати Україні протиракети для систем Петріот, Таріс, там, Насамс і так далі, тому що це для нас небезпечно. Ми хочемо продовжувати безкарно літати на своїй території. Зі своєї території ми хочемо обстрілювати великі міста України, використовуючи тактичну чи навіть стратегічну авіацію. Ми хочемо можливість мати, знову ж таки, підвозити літаками безпосередньо, щоб скоротити логістику, підвозити до безпосереднього поля бою снаряд, ракету і так далі. Тому зупиніться, не давайте Україні ту зброю, яка буде нам суттєво заважати це робити. Оце два, скажімо так, аргументи, які ми з вами не маємо на сьогоднішній день. Олексій Данілов, секретар РНБО, жорстко розкритикував ООН і Червоний Хрест, які просто безсоромно тонуть зараз в обіймах країни-агресорки, кривавих і липких. Секретар РНБО звернув увагу, представник ООН обіймається з главою МЗС РФ, але не може дати відповідь і відвідати місце авіакатастрофи. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов в коментарі нашим колегам засудив Організацію Об'єднаних Націй за її бездіяльність у питанні Іл-76. Посадовець закликав не робити передчасних висновків і дочекатися остаточного з'ясування обставин. Ситуація перебуває на контролі у вищого військово-політичного керівництва України. Ми розуміємо, що і де відбувається. Не так багато часу лишилося дочекатися, щоб ми остаточно дізналися, що там сталося, запевняє Данілов. За його словами, Росія, яка раніше намагається зобразити себе невинною після воєнних злочинів, Данілов засудив бездіяльність ООН. Цитую: ООН – дивна інституція, вона, перепрошую, в обіймах лапає міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, цілується в ясна і при цьому не має права відвідати місце, де сталася, на їхній погляд, трагедія. Так що ж це тоді за ООН? Чим вона займається? Поставив риторичне і, на жаль, не нове питання секретар РНБО. Він також звернув увагу на бездіяльність Червоного Хреста, що зобов'язаний був перебувати на місці падіння буквально за години. Якщо росіяни нікого туди не пускають, так вони можуть там такого наплести, такого, що й на вуха не натягнеш, резюмував Данілов.